Хочеться вас привітати з вашим святом, з Днем торгівлі. Підприємці нашого міста, які займаються торгівлею, складають значну і важливу складову економіки нашого міста. За ці півтора року повномасштабного вторгнення ви дійсно ніхто не здався, ви дійсно допомогли. Ви дійсно в перші місяці війни, я згадую його, знаєте, так, з мурашками по тілу на сьогоднішній момент. Ви дійсно підставили плече і Збройним силам України, ви дійсно підставили плече і внутрішньопереміщеним особам, ви дійсно підставили плече всім громадянам нашого міста, тому що було складно і з доставкою продуктів харчування, і з доставкою будівельних матеріалів, і багато чого. І жодне наше звернення або звернення відповідних наших структурних підрозділів не залишилося без вашої позитивного реагування і позитивної реакції. Тому з нагоди вашого професійного свята я вам хочу побажати миру, злагоди, добра вам та вашим родинам, вашим колективам, розвитку. Буде у вас розвиток, буде розвиток у нашої громади, буде розвиток у нашого міста. Я дякую, що ви в нас є. Процвітання вам, успіхів і всього самого найкращого.